Valley Forge. Місто називається Valley Forge. На північ від Сан-Франциско, неподалеку біля океану. Ось пожежна станція. Видно, що волонтери. Старенька пожежна станція. Valley Forge Fire Department. На пожежній станції ось таке лого. Пожежна станція відкрилася у 1941 році. Так, і написано volunteer. І виходить, що це люди, точніше люди-інвестори або волонтери і також спонсори, які фінансово спонсорували цю пожежну станцію. Кожного спонсора є таке ім'я на ось таких цеглинках. І ось такий написано подяка тим, хто працювали. Так, оце написано, хто подяка цим донорам, ми кажемо donations, або ці, які спонсори, які спонсували фінансову пожежну станцію. Тому що в волонтерських пожежних департаментах інколи немає бюджету від міста, і вони надіються на спонсорів. Люди це знають, і спонсори допомагають в цих речах. Трошки така цікава історія волонтерської пожежної станції Valley Forge.